Крики переляканих росіян, які тікали з пляжу на окупованому ними Криму, стали мемом. Чернівчанин Олексій Кухарський, фронтмен гурту, вирішив їх творчо переосмислити. Стелсі – піонери української електронної музики, які ще з 2005 року міксували етнічні сопілку, трембіту з танцювальними мотивами. Вперше спробували створити клубний трек. Це перша російськомовна пісня в гурту Стелсі. Це все я взяв, розрізав на маленькі частинки фрази і просто їх підклав під ритм. Експериментував, поки не вийшов на якийсь спільний знаменник, що це от воно так воно. Вони тікають, і це дає віру в перемогу і наснагу творити, кажуть учасники гурту. Не виключенням є і наша творча підтримка українських воїнів. Так, напередодні ми видали, презентували нашу версію козацького маршу, яка стала популярною на різних стрімінгових платформах. А нині ж ми через свій творчий доробок хочемо звернутися до всього світу, щоб нагадати, що Крим – це Україна, і вже незабаром Збройні Сили України обов'язково відіб'ють цей півострів у орків. Україномовних виконавців побільшало у 2014 році із початком російської агресії. Далі із запровадженням мовних квот якісного україномовного контенту ставало все більше, каже програмний директор Чернівецького ФМ-радіостанції. А зараз українські артисти масово створюють продукт, який відображає теперішні події. Тому така музика чіпляє українців. Є у нас відповідно вже якісь категорії гуртів і виконавців, які поділилися. Хтось великий спеціаліст по ліриці, яка також потрібна, а хтось для себе взяв нішу саме розважати, підтримувати, підбадьорювати, не зважаючи ні на що. Так, Стелсі продовжують творити, і хоч і не часто, але збирати концерти. Вірно сказали, що економіка має жити, а що у бізнесі, як частина економіки, вона також живе. Люди прийдуть, люди принесуть гроші за квитки, і гурт підтримує ЗСУ, або там лікарню якусь, або біженців. Це все працює. І, звісно ж, музиканти чекають на новий матеріал від переляканих окупантів для свого творчого доробку. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».